вже їдемо. Куренятко! А пахне як? Побігай побігай. А це ми забираємо. Номер 22 Мрія. Сім'ям Львів, Харків. Привіт, з вами Віка. І сьогодні ми їдемо в Трускавець в Карпатах. Віка вже в поїзді. Уже лежить, хоча тут не застелено. Роби, Віка, рум-тур. Давай, показуй, що тут є. Ось перша полка, друга полка. Два зеркала. Вон полки ще на ваху. Дуже високо. Так. І ще одна, де мій рюкзачок. Так. Ще тут є липучки. Чомусь. Ще тут є лама, яку можна вирішити. Ще є телевізор. Ага. Зніму вам ту, що я взяла. Розпаковку рюкзачка, що ти взяла з собою, так? Угу. Апа! Я взяла дуже багато вкусного. І жвачки тузи. Ще я взяла таку пов'язочку. Зараз її надіну. Така пов'язочка. Кульки. Повітряні кульки. Дуже багато повітряних кульок. Дивіться, сиді. Ось цьому упаковку. І ми покидаємо. Кульки. Що в мене є? Куленятко. Отака малесенька куленятко. Пік. Миле. Ще я взяла мишку з м'яти. Понюхайте. Це дуже смачно пахне м'ятою. А пахне як? Я взяла печиво. Пирачку, жувачки, дві бачки, це я така вкуснявка, ой, і мукрецькі, льодяник, це я сама купила, колечко, це моя ягідка. Ще побігай побігай. А скарбінки? Кислинки. Дуже багато кислинок. Ну, не дуже багато. Моє. Кислинки. Є ще отакі людяники. Мої улюблені. Тільки вони прилипають до другушки. Ще я взяла кислий спрей. Пшикнути? Тут, как вы понимаете, это очень кисло. Я
я ще покажу такі кульки. Папа сміється, я. Ось таку поні. Вона з маскою. Що тут? Таку м'яку іграшку, яку можна розмальовувати і змивати. Всі бошки, які ми робили сьогодні. Оця ще кролик і пташечка. Покажу зранку, тому що нам вже потрібно спати. Да? Я говорю усім папа. Ось такий набір дали нам в потязі. Це постільна білизна, рушнички. І там ще щось є. Давай швиденько відкривай. Рушник. Серветка волога для особистої гігієни. В упаковці одна штука. Серветка волога для взуття. В упаковці одна штука. Хустинки паперові носові 10 штук. І дві зубочистки. А це ми забираємо. Так ми в будь-якому випадку забираємо. Ну, да. Це ж наше. Ну, нам дав. Ну, давайте подивимось, що це за хустинки. Паперові хустинки. Звичайні серветки. Я свої вигляну, як справжній котик. Мені страшно. Все, лягай спадки. Віка лягає спадки. Зараз поп'ю водички. Віка лягає спадки. І з вами ми прощаємося. Па-па-па-па. До завтра. Пока, до завтра. Усім привіт. Усім доброго раночку. Як тобі спалось в потязі? Скажи мені, Віка, чим можна зайнятися в потязі? Ну, можна грати на планшеті, якщо ви взяли з собою планшет. Так, помалювати там можна? Так. Можна подивитись в віконечко. Відкривай віконечко. Ось такий. Гарний вид. Да. Ще можна помалювати. Помалювати, але перше, що потрібно зробити, це поїсти. Да, мівіна. Так, мівіна. Що ми будемо їсти? Мівіну. Мівіну. А ще соломку. Так. Відкриваємо. Соломку вже будеш відкривати? Так. Да. Ми йдемо заварити мінімум. Мам, покажи, де краник. Он краник, хоч ближче. Ось? Ось тут став. Тримай двома ручками. Тут п'яток. Хватить? Так, он мивинка завар.
вариться і будеш їсти. А я поки що щось шиваю. Що тут ти ще хочеш? Печеньки. Горішки. Горішки? Mm-hmm. То витирай ручки вологими серветками. Всі вологі серветки в нас з котиками. Відкриваємо горішки. Смачно? Угу. Їж. Нам ще принесли чайок. Чай. Індійський чай. Бікуся мачаєм чи макає? Як це сказати? Змочує соломку в чаї. Як усі печиво, яке є до чаю. Ваші папа. Так. І вже заварилась твоя мівінка. Жарко тут. Ніж смачно. Дуже смачно. Як може не подобатись мій війна? Що там дістаєш з рюкзачка? Кислий спрей. Кислий спрей? Ну як? Ну, він кислий. Віка вже поїла. І хочу вам показати ось таку книжечку «У пошуках Дорі». Тут наліпки і різні завдання, які можна робити. Вілка. Клейка. Когда получив? Коли? Коли получив дуже багато п'ятірок. П'ятірок. Коли отримав дуже багато п'ятірок. Так, що ти маєш розповідати? Дракончика. Дракончика. Це ось такі дерев'яні фігурки. Ось. Да, в нас ще є дуже велика лисичка. Є лапка. Ще. І кролик. Кролика я роблю другий раз. У мене такий кролик стоїть вдома. І з чим ти малюєш, розповідай? Ручками. Ми купили 4 ручки, і я їми малюю
це 4 кольори челендж. І тут фламінго намальований. Де фламінго? Отут. Ось такі ручки, вони насправді дуже добре пишуть. Дуже класно. Дивіться, який. Ось це такий помаранчевий колір. Ні, це не помаранчевий. А який? Ой, рожевий, так? Ага, це ніжно-рожевий. Ще в мене є темно-рожевий. Ага. Цікаво, папа взяв ще чорний якийсь олівець, а то мені він потрібен. Підписники, що з'явилось раніше, яйце чи курка? Пишіть нам в коментарях. Да, да. А потім, коли вийде відео і всі напишуть, то я напишу в коментарях правильну відповідь. Вона дуже-дуже прикольна і неочевидна. Непередбачена відповідь. Ще дуже гарно малює. Жовтий топчик. Ну, жовтий і зелений підходить для драконів. Я зроблю другого дракончика з жовто-зеленим і синім. Лучше. Вау. Колір моїх ногтів. Ногтів. Цікаво, як вирізають от такі штучки. Хто знає, пишіть в коментарях. Спасибо.
Всем па-па! О, речка!